партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 21 листопада 1965 року народилася ісландська співачка, музикант, композитор та актриса Бьорк. Вона була номінована на 13 нагород Греммі, Оскар і 2 нагороди Золотого глобуса. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. На Тернопільщині 21 листопада буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці – туман. Температура повітря вночі – від 1 до 6 градусів тепла. Вдень – від 7 до 12 градусів тепла. Доброго дня, тернополяни! У Тернополі буде хмарна погода з проясненням, без опадів. Вночі та вранці – туман. Температура повітря вночі – 2-4 градуса тепла. Вдень – 8-10 тепла. Всім гарного дня! А 21 листопада 1783 року у небо над Парижем піднялася перша пілотована людиною повітряна куля. А цього ж дня, тільки 1916 року, затонув «Британік» – корабель-близнюк «Титаніка», який напоровся на німецьку міну. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.